У Хмельницькому приватному зоокуточку Сергія Палюхіна, який офіційно зареєстрований як реабілітаційний центр для диких тварин, будують нові вольєри і встановлюють клітки для звірів. Близько 30 тварин вже переїхали на нове місце. Ще стільки ж теплолюбивих тварин поки що живуть вдома у Сергія Палюхіна. Він запевняє, травмованих виходжує і за можливості випускає на волю. Чому він називається реабілітаційний центр? Тому що в основному процентів 90% що тварини – це бувши, скажімо так, артисти цирка і тварини, які були травмованими охотниками. Ті, що тварини перебували в цирку, скажімо, медведі, лев, то вони повернути їх в дику природу вже неможливо. Їх треба десь, щоб вони зберігалися, ну, жили, скільки їм положено прожити. Сергій Палюхін більше року шукав нове місце для тварин, бо, каже, у мікрорайоні Дубове їм стало затісно. Перейнявся проблемами звірів та їхнього господаря, один з хмельницьких підприємців. Він безкоштовно передав під реабілітаційний центр для тварин 2 гектари землі. Облаштувати його Сергій Палюхін планує впродовж 2 місяців. По законодавству і по нормативним актам для 2 медведів треба 60 квадратних метрів. Їм вольєр будується десь порядка 120 квадратних метрів. Для левів, от як бачите, зимний варіант є і літній, ну вони собі самі можуть передвигатися, так само положено на 2 левів. 60 квадратних метрів, в нас є 150 квадратних метрів. Голова громадської організації і захисту тварин «Врятуй життя» Олена Голубнича переконана, до роботи звіринцю слід залучати спонсорів. Він це робить, скажімо так, на ентузіазмі, воно не фінансується особо там ні з міста, ні звідки. Тому я думаю, якщо б йому знайти гарних спонсорів, і він би зробив ці вольєри типу сафарі-парку, щоб там були якісь наближені до природних умови, я думаю, тоді дітям і людям, і навіть нам, захисникам, було б набагато приємніше. Головний лікар Хмельницької районної державної лікарні ветеринарної медицини Кирило Чумаков неодноразово лікував та рятував життя підопічних Сергія Палюхіна. Він добре знайомий із його тваринами, тож вважає, звірам на новому місці буде добре. Цих тварин Палюхін збирав зі всіх кутків області і України, забирав в занедбаному стані. Він, в принципі, їх і врятував, тому що зараз ці умови, які є в цих тварин, це в порівнянні з тим, в якому стані вони були, це воно не порівнюється. Я дивився, я бачив ці вольєри, вони всім нормативним документам вони відповідають. Тваринам там буде добре. Прийняти перших відвідувачів реабілітаційний центр для диких тварин готується наприкінці травня. Наталія Сідова, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр.